Доброго ранку, ребята, всім є, всерки, слава Боже, у нас доктор Фенелон, це Снісла і Юля, наші пасарі. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла до цього всього, що я і поняла, там багато розказала про секс. І в житті ми бачимо, що, ці, що багато інтернет ще є, люди багато користуються інтернетом, що хоч мільярди, щось дивляться, щось туди узнають, і за це все, і багато людей дивляться, примірно, там, телевізори, ще, і вони за цього всього. І ми бачимо, багато є міфів, то, що сексуали, це, що розказується в житті, що багато є неправильне розрушення є, і з цього всього роз'єднування, то, що показується в кіні, вони тільки то і після. А що там далі робиться, ми не знаємо, що, як вони знімають, і в житті є незащита, ми бачимо в житті. І як говориться, показується в житті, наш розум 99, а плоть 1%. І ми повинні з цього всього розуміти. Але це не наоборот, все дурить і показує время, там з флексом нам треба зайнятися тому. От того не треба слухати, це 1%, це повинен бути кайф, і за цього всього вийде, і виходить за цього всього, але цього немає. Цього. То що це плоть? І коли сатана так обдурює людей за всіх, і за того все, за цього, ну, у сатані взагалі 99%, і за цього все обман є у житті. І ми так із цього все получається, але щоб було це по волі Божій. Я, да, Господь дає до цього, але це вже через біблійському. Він дає, щоб сім'я була настроєна, була, ну, по любові, а не то, як вони люди роблять, зараз відходять і все одно займаються. Це по сатанізму, а дошна по Господньому будь, як по біблійському, і будь удачно сидеть. Ага, все. Ребята, кому интересно, пишите мне, дивіться продовження буде на описании.